сім'ями. На дитинах 1 березня приїхали, склали телефони, повиключали. Вибрали навмання заклад, це вийшло Великосорочинський школа-інтернат. Це буде окрема тема прес-конференція, але крадуть. Те, що ми там побачили, то повний жах. І я надіюся, ми ще будемо складати акт по цьому, коли вони не були готові до того, що ми приїдемо, коли в закладах виявляється наші, в тому числі, комунальної власності, є окремі, ну, фактично, кімнати, де лежить все те, що потрібно, коли приїжджає комісія. Тобто все те, що для дітей, а так ні, ні мила, ні паперових рушників, нічого. Це буде окрема прес-конференція по цьому, так само і по цьому. Ми на слідчу комісію по освіті будемо запрошувати цього, не знаю, як назвати, директора цього навчального закладу. І так само ситуація буде і по Кременчуцькому, будемо запрошувати, і нехай прозвітується. І ми повинні винести на тій комісії, знову ж таки, в зал про розірвання договору, як з цим Великосорочинським інтернатом директором, так і з Кременчуцьким. Так що, Едуард, не кажи, що ми нічого не робимо, просто, знову ж таки, там товариство. І, знову ж таки, маленькі щури крадуть по малесенько, там, середні по... середньому, а великі по великому. І дехто інколи великих профінансовує для того, щоб робити якийсь вигляд громадськості. Дякую, слава Україні.